Сьогодні Хуст відзначає День молоді. Стартували святкування із спортивних змагань, а завершились святковим концертом. Молодь у заході, старше покоління також. Молодь є завжди рушійною такою силою, завжди будь-які події, які проходять в нашому місті, ми завжди залучаємо і нашу молодь. Хочу привітати наших хустян з Днем молоді, щоб вони завжди були такі спортивні, енергійні, завжди брали участь у громадському житті міста. День молоді стартував ще о 7-й ранку у міському парку з гімнастики та бігового тренування. Продовжувався в середмісті Хуста на головній сцені. Змаганнями з класичного жиму лежачи як серед чоловіків, так і серед жінок. До слова, спортивні змагання відбулись за сприяння Хуської міської ради та підтримки численних партнерів. Дуже, дуже приємно вражений. Можете побачити, дуже багато людей спостерігає за цим заходом, який в першу чергу несе основну таку ціль – популяризація здорового способу життя. Змагання проводяться відповідно в даному етапі такого силового спорту, як пауерліфтинг, відповідно. Це є важкий спорт, спорт сильних чоловіків і, як бачите, сильних жінок. Участь у дійстві взяли близько 30 спортсменів у різних вагових категоріях. Наймолодшому учаснику 14 років, найстаршому – 45. Дівчата показали непогані результати. Одна з них пожала штангу з вагою 60 кг, інша трошки менше – 40 кг. Чоловіки навіть на такому рівні проявили результати, можна сказати, навіть такого професійного рівня – 205 кг на штанзі. Це дуже хороший результат. Щодо жінок, то їх було всього двоє. До прикладу, пані Ольга в результаті взяла перше місце. Однак це не єдина її перемога за останній час. Для мене спорт, в першу чергу, то здоров'я. Жінка займається підприємницькою діяльністю, виховує сина та веде активний і здоровий спосіб життя і вдало це все поєднує, адже вважає, що знайти час для спорту повинна знайти кожна представниця прекрасної половини людства. Хто хоче, тот знайде. А хто не хоче, тот не знайде собі час на спорт. Незалежно, який спорт. Хай то буде просто рано пробіжка, хай то буде вечором пробіжка. Чи спортзал. Власне, спорт для більшості – задоволення, хобі, для когось спосіб життя чи навіть професія. Однак і для тих, хто поза спортом – це цікаве видовище, тим більше, що серед спортсменів – їх родичі та друзі. Гарний день сьогодні, гарне свято, багато знайомих участвують в спортивних змаганнях, атмосфера класна, ну це класно, на вищому рівні. Поліваємо, так. Стасе Бобнінков, ти чемпіон. Зараз якраз буде жати штангу, ми чекаємо його участі, поліваємо. Дуже раді, що у нас у місті молодь залучають до спорту. Легко їх оцінювати, бо всі коректно виконують вправу, так що питань, зауважень до них немає суттєвих. Вчора в Сваляві 10 спортсменів з нашого міста вибороли 3 золоті і 7 срібних медалей і привезли друге загальнокомандне місце в області. Я всім дуже дякую, хлопці, що ви встигли приїхати з золотими медалями. І тут маєте можливість також злучити золоті медалі. Планую і гарантую, що ми будемо проводити такі заходи на систематичному рівні. Щодо результатів змагань, то в кожній ваговій категорії визначили переможця. Насамкінець традиційно відбулася церемонія нагородження. За перше місце нагороджується Мазур Йосип. Медалі, грамоти та заохочувальні призи вручили спортсменам, а організаторам подяки від Хуської міської ради. Хотілося, щоб от змагання ці виховували у дітях ось спортивну етику. Тобто оця конкуренція, да, вона повинна бути здоровою. Тобто має бути розвиватися повага до своїх противників, відповідно. І в першу чергу респект всім тим, хто взяв участь сьогодні. Свято молоді у Хусті стало не лише спортивним, а й творчим. Після того, як спортивні хустяни поборолися за звання кращого у паверліфтингу, талановиті демонстрували свої здібності на головній площі міста. Відкрив концертну програму «Віденський вальс» у виконанні Центру бального, спортивного та сучасного танцю «Еліт» під керівництвом заслуженого тренера України Владислава Костак. Піснею «Намалюй» із репертуару Софії Тарасової молодь привітала Вероніка Греділь. Серцем я хотіла, щоб всі були щасливі. Срібні призери міжнародного фестивалю конкурсу «Делі Денс Тофі» 2017-18 років, що проходив в Ужгороді, та фесту «Перлина Нілу» 2017 місто Трускавець, вихованці студії танцю «Позитив» продовжили свято східним танцем.
Свою майстерність продемонстрували і призери численних міжнародних та всеукраїнських фестивалів-конкурсів, вихованці клубу спортивного танцю «Рондо», керівник Віталій Сініченко. Не залишив нікого байдужим і співочий талант Альони Маринець та Сергія Маслова. А якщо є на світі рай, то це хруст Закарпаття, рідний край. Тішили глядачів також інші талановиті виконавці, дуети, танцюристи, художні колективи, шоу-балети, оркестри та гурти. Тож хустяни відсвяткували День молоді, як годиться. Вітаємо, вітаємо! І все. Що хочете побажати українській молоді? Що хочете побажати? Цього самого найкращого. Що ще можна? Так, це дуже гарно, концерт дуже гарний, дуже подобається. Ми задоволені. Добре, що прийшли. Мені дуже подобається, що адміністрація робить такі дуже цікаві заходи. Це дуже класно, дуже класна розважальна програма. Дівчата дуже красиво танцюють. У мене дуже хороший настрій. Це молоді. Що побажаєте? Всього найкращого. Подобається вам захід. Все подобається. Все гарно. Вітаю молодь. З ним молоді. Бажаю, щоб навчалися, щоб мали роботу. Щастя і радость, щоб підкріпляла молодь старших, а менше підкріпляли молодь. Бажаю процвітання, успіху всіх, щоб ви всі сильні. Знаєте, що я хочу сказати? Щоб молодь, доки буде жити, мала мир на землі. Оце саме гарно. А друге все буде.